Мільярд євро для України. Документ про надання Києву макрофінансової допомоги Україна ЄС підпишуть сьогодні в рамках конференції Ялтинської європейської стратегії. Про це на офіційному відкритті форуму заявив Петро Порошенко. За його словами, таку суму домовлено під час минулого саміту Східного партнерства. Чимало уваги президент присвятив гібридній агресії Москви і проти України, і проти світової демократії. А ще застеріг про небезпеку російського втручання в українські вибори 19-20 років, маючи на увазі просування прокремлівських політичних сил. Глава держави зазначив, що курс Києва до Євросоюзу і НАТО означає остаточне розірвання російського вектору розвитку України. Цьогорічний саміт Україна-НАТО підтвердив євроатлантичну перспективу великої європейської країни. І ініціатива зафіксувати курс на НАТО в Конституції – це не лише сигнал суспільству про твердість намірів. Це не лише намір зайвий раз помахати ручкою Москві. До свідання, наш ласкавий Міша, возвращайся в свій сказочний ліс. На закритому засіданні саміту абсолютно всі керівники Євросоюзу твердо наголосили: пане президенте, двері НАТО для вас відкриті. Та ми ніколи не сумнівалися, відверто кажучи. Ми обов'язково цим скористаємося.